Ляшка, давайте його послухаємо. Оптимізму я не бачу прориву від цієї зустрічі. Очевидно, що кожна із сторін стоятиме на своєму. Учора ми бачили заяву міністра закордонних справ Франції, де він сказав, що Україна має надати Донбасу особливий статус і виконати політичні умови Мінських угод. На превеликий жаль, мене не було в Мінську, коли підписувалися ці угоди, бо якщо читати по протоколу від 1 до 11 пункта, то там справді підписано спочатку амністія бойовикам, вибори, особливий статус для Донбаса і лише потім перекриття кордону і виведення військ. Ті, хто підписували ці документи, це люди, які вчинили фактично акт державної зради. Тому що як можна легалізувати терористів зі зброєю в руках, проводити вибори, а потім нам обіцяють перекриття кордону. В народі українському кажуть серед наших людей, обіцянка цяцянка дураку радість. Так от якщо сьогодні на Донбасі провести вибори, коли там немає умов, це фактично легалізація російської агресії. Що стосується сьогодні зустрічі в Берліні, важливо, що вона є. Ми не покладаємо на них великих сподівань. Ми вважаємо, що президент Порошенко і риторика його останніх днів, особливо я уважно дивився його виступ на Покров, на День захисника вітчизни, і багато думок, які були озвучені президентом, це наші думки, які ми говоримо упродовж останніх 2 років з підписанням Мінського меморандуму. Що, по-перше, Мінськ виконав в якійсь частині свою функцію, але Мінськ не може відновити територіальну цілісність України. Мінськ не може принести мир на нашу рідну землю. Мінськ не може вирішити питання політичного процесу. Тому я сподіваюся, що президент Порошенко на сьогоднішній зустрічі, перше, не піддаватиметься на тиск, не лише Путіна, а й наших партнерів, не братиме на себе тих зобов'язань, яких він не може виконати. Бо я вважаю, що в Мінську, коли президент Порошенко і уповноважені ним Кучма, Медведчук і інші брали на себе зобов'язання, вони занадто багато на себе брали. Тому що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і питання державного устрою, питання змін до Конституції – це питання парламенту і українського народу, який є єдиним джерелом влади в Україні. Тому президент, при всій повазі до нього, його повноваження чітко виписані в Конституції, і ніде серед цих повноважень немає обов'язку під диктовку зовнішню змінювати Конституцію чи змінювати державний лад. Але водночас я вважаю, що на цій зустрічі сьогодні в нормандському форматі, завтра на зустрічах в Брюсселі з керівництвом Єврокомісії, наш президент, чому я кажу наш, тому що це президент України, ми всі громадяни України. І я зацікавлений у тому, щоб переговори президента України були успішними. Хоча ми є в опозиції до цієї влади, але ніхто з нас не в опозиції до України. То я сподіваюся, що президент докладе всіх зусиль, щоб переконати наших партнерів, що з мінського формату треба переходити на інший формат переговорів. Хтось пропонує женевський формат. Ми пропонуємо йти далі, будапештський формат переговорів. На жаль, ні наші партнери американці, ні європейці, ні власне президент не згадують Будапештський меморандум 94-го року. Сором'язливо про нього забувають. Вважають, що це папірець не вартий згадування. Але ми в обмін на цей папірець віддали третій ядерний потенціал у світі. Я читаю повідомлення, Індія вже ядерну тріаду має. Індія, а Україна була третьою ядерною державою у світі, ми віддали цей потенціал в обмін на Будапештський меморандум, де нам гарантували недоторканність, підтримку, суверенітет. А сьогодні самі сором'язливо про нього забуваємо. Замість того, щоб на кожному кутку, на кожній зустрічі, на кожних переговорах піднімати і казати, ребята, ви давали гарантії, ви виписували векселя, ми вам повірили як порядним людям, виконуйте сьогодні свої гарантії, оплачуйте ці векселя, коли прийшов час. А ми ходимо, принизливо просимо, дайте нам хамера, дайте нам радіоустановку, дайте нам форму БУ і так далі. В обмін на третій ядерний потенціал в світі. Тому президент має вимагати відновлення Будапештського формату переговорів, гарантів нашої недоторканності за стіл переговорів.